Такого жовто-синього моря не було біля та на ОСК «Металіст» вже декілька років. З тих часів, коли футбольний клуб «Металіст» де-факто припинив своє існування. 22 тисячі глядачів прийшли поностальгувати і побачити того, кого у футбольних колах кличуть «Легенда 29». Футболісти збірної «Зірок українського футболу» та збірної друзів Горяйнова створили живий коридор, по якому вийшов він зі своїми донькою та сином. На прощальний матч Олександра Горяйнова прийшли також представники влади. Я буду ініціювати і подавати пропозиції президенту України у награждені вас орденом за заслуги. Є неписане правило, що подібні виставкові матчі закінчуються нічийними результатами та зазвичай бувають вкрай результативними. Проте цей поєдинок великою кількістю голів не потішив. Все ж таки це був матч на честь воротаря. Однак без забитих м'ячів не обійшлося. За іронією долі, за збірну зірок українського футболу забив Горяйнову Руслан Ротань, футболіст, який у свої кращі роки грав у Дніпрі, найзапеклішому ворогу харківського металіста на футбольному полі. Далі за класикою жанру. Команда друзів Горяйнова мала відігратися. Зроблено це було вкрай зворушливо. Марко Девіч, той, кого під час виступу у «Металісті» називали першим після Бога, зробив пенальті. Одразу після цього відбулася заміна. Замість воротаря Горяйнова вийшов польовий гравець з футболкою під 29-м номером та прізвищем Горяйнов. Це був син легенди 29 Олексій Горяйнов. І саме Олексій реалізував пенальті, забивши гол найкращому на сьогодні українському воротарю Андрію П'ятову. Саме за таким сценарієм матч закінчився в нічию 1-1. Далі Олександра Горяйнова, його партнери по команді та друзі-суперники підкидали в повітря, говорили компліменти та ділилися спогадами. Може бути, у нас було в команді багато латиноамериканців і багато зірок, які давали, скажімо так, велике внимання, акцент. Ну, Саша свою роботу зробив максимально професіонально і дуже допомагав металістів в цих золотих часах. Ну, я не думаю, що він переживав, опитний вратар. Я помню момент, коли ми грали з Евертоном, я привез два пенальти, а він відбив, він теж не переживав, думаю. Поэтому тут в плані психології у нього все нормально. Дійсно, у нас був такий палочка-виручалочка, і на протязі 9 років, що я з ним працював, він дуже багато зробив для металіста. На жаль, в цьому великому футбольному святі, яким став прощальний матч Горяйнова, не обійшлося без ложки дьогтю. Чи навіть двох. По-перше, глядачі, прорвавши кордони стюардів, масово вибігли на поле і не дали Олександру здійснити після гри круг пошани. По-друге, саме Горяйнов після матчу так і не вийшов до преси, одразу відбувши на банкет. Віталій Лапскір, Юрій Васильєв, агентство телевідення «Новості».